До Нового року – декілька днів. У парках та скверах Дніпра вже встановили новорічні ялинки та тематичні фотозони. Одна з таких – на Кельнському бульварі. Помилуватися красуною та зарядитися святковим настроєм прийшла і пані Ірина. Розумієте, навіть що у нас війна, але люди хочуть себе трошки порадувати. Хоч на ялинку подивитися. І це вже нам настрій піднімається. Ялинка дуже гарна, яскрава. Новорічні 10-метрові ялинки встановили також у парку Шевченка та у сквері Прибережний. Від останньої містяни особливо радіють. Дуже гарна ялинка, все подобається. Але я думаю, дітей, які тут граються, дуже їм сподобається така ялинка, і у них буде святковий настрій і почуття Нового року. Ну, я таких гірлянд до цього не бачила. Гарно, що вона так переливається. Мені сподобалося. Вирує новорічна атмосфера і на нещодавній відкритій Успенській площі. Тут, окрім ялинки, встановили декорації та фотозону. Прикрасили площу фігурами янгола, оленя, єдинорога та пса-патрона. О, у мене дуже гарний святковий настрій. Я їду до онуків своїх у Київ і буду розповідати, як гарно у Дніпрі. Ну, дуже добре, дуже все таки цвітне. Мені подобається. Що можете про ялинку сказати? О, ялинка дуже добра. Ну, в мене вдома файна, звісно. Ну, тут неплохая. У міськраді кажуть, у Дніпрі три ялинки. Їх встановили ще 25 грудня. Вони знаходяться у парку імені Шевченка у скверах Прибережний та Західний. Та зазначають, деревця ставили не нові, а придбані у минулих роках. Прикрашали місто і місцеві підприємці і меценати. В цьому році було прийнято рішення встановити ялинки, в першу чергу, заради наших дітей. Тому що, на жаль, воюють дорослі, а страждають діти. Ялинки у парках та скверах міста будуть стояти до 15 січня. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».